На Київщині учні щонайменше 40 шкіл зможуть навчатися очно. Зараз там облаштовують укриття подвійного призначення. Під час повітряної тривоги приміщення використовуватимуть як укриття, а в інший час як спортзали, зони творчості тощо, кажуть в обласній військадміністрації. А от що з укриттями у столичних навчальних закладах? Про це ми поговоримо далі з Дмитром Ратніковим, екс-головою Деснянської районної адміністрації міста Києва. Пане Дмитре, добрий день. Вітаю вас. Пане Дмитре, от школярі в області, ну, принаймні, частково матимуть можливість навчатися очно в безпечних умовах. А чи зможуть столичні дитсадочки, школи, виші забезпечити належні умови для навчання? Ну, взагалі, це таке питання достатньо серйозне. Я мушу сказати, що минулого року була проведена достатньо велика робота безпосередньо, наприклад, в тому рівні, який я очолював. Близько 91 закладу взагалі було відремонтовано. Якщо говорити тільки про школи і садочки, то там велика робота теж була проведена, як правило, за поточні кошти. І дійсно, 1 вересня минулого року діти пішли в більшість закладів додатково. Ця робота буде продовжуватись так само, я сподіваюся, цього року. Але загальна ситуація по місту Києву з укриттями, вона, на жаль, ну, показує сьогодні проблеми і достатньо великого рівня. Але щоб пояснити суть цього питання, треба трохи, знаєте, от відійти трохи, зробити невеличкий відступ. Я хочу, от, як приклад, навести таку ситуацію. Вчора мав можливість подивитися інтерв'ю мера Кличка одній відомій журналістці, і на запитання її, чим би він як мер за 9 років запам'ятався киянам, він відповів таку фразу. Дослівно це була цитата: «У Путіна не стоїть, а у Кличка стоїть». Ну, якщо він про те, що в нього місто стоїть у постійних заторах, то тут він, звісно, правий. Що стоїть проєкт метро на Троєщину, яка була частиною мого району, це також на Виноградар, тут теж без сумнівів так, стоїть будівництво мосту на лівий берег і різних дорожніх розв'язок, це теж правда. Стоїть проєкт спорудження модульних укриттів. І це теж, ну, на жаль, це та правда. Такі от, тільки от, знаєте, пишатись тут Віталію Володимировичу просто нема чим. Бо уявіть собі, при профіцитному 70-мільярдному бюджеті міста Києва, при зосередженні влади в одних єдиних руках, бо межа сьогодні займає декілька посад. Він є міським головою, він є головою ради, також головою Київської міської державної адміністрації. Ну і має свою більшість, відповідно, в раді. І свого секретаря ради, до речі. Ну от аналогів концентрації такої абсолютної влади серед інших мерів міст, навіть, наприклад, от виступаючого мера Харкова, в нього, ну, просто не існує. При цьому постійно от миємо, що мало повноважень, гроші десь поділися, всі війні. От казав мер, що виділив 1 мільярд 200 мільйонів на укриття. І каже, що не знає, де гроші, куди поділись, чи розікрались, чи загубились. Ну, пане Дмитре, до речі, щодо цього 1 мільярд 200 мільйонів, хотів спитати, раз ви вже згадали це інтерв'ю відомі журналісти, я теж з ним ознайомився. Він у цьому інтерв'ю вже назвав трохи іншу цифру. Він назвав майже 2 мільярди, близько 2 мільярдів гривень. І фактично він, по суті, звинуватив райадміністрації у неефективному використанні цих грошей. От як би ви прокоментували такі заяви, як екс-голова райадміністрації? Я вам так скажу. Насправді, коли мова йшла дійсно про 1 мільярд 200, він сказав, що ці гроші десь там загубились, він же ж не почав проводити жодного розслідування. Бо якщо б почав би, то було б, як, знаєте, у відому прислідді, що під час розслідування головне не вийти на самого себе, Віталій Володимирович. І після того, як було виділено 1 мільярд 200, як він каже, ще додатково були виділені кошти, то тоді не зрозуміло, яким чином взагалі іде контроль за використанням цих коштів. І насправді я хочу вам сказати, що от яким чином сьогодні працює та ж сама київська влада. От вчора була сесія Київради. Ви думаєте, там займалися питаннями укриттів? Та ні. Вчора вони знову ділили землю, віджимали приміщення цілими будівлями, до речі, в нашого району, щоб розікрати через подальшу приватизацію. Це саме те, що їм не вдавалося робити останні там 2,5 роки. Зараз не пройшло декілька днів, як я пішов, одразу через сесію намагаються протягнути рішення, яким хочуть просто, ну, відверто розвернути, віджати частину приміщень таких ліквідних активів району, щоб просто їх розтягнути. Ну, ви кажете, чи цікавить їх укриття? Просто їм не до цього. Вони, от сьогодні, скажу так,
мріють про вибори. Це відверто, чесно кажу, про вибори президентські. Мають вже мріють це побачити на вулиці Банка. А от мешканці спальних районів Києва, яких мер за киян не рахує, візьмемо Троєщину, Виноградар, вони сьогодні чекають на те, щоб побачити мера метробудівця, хоча б раз в себе в районі, де його навіть, ну так скажемо, нога не ступала. В Харкові, для прикладу, вам скажу, от мер виступав, вже там давним-давно будуються такі от модульні укриття на зупинках. В Херсоні такі модульні укриття, про які ми говоримо в Києві вже півроку, і нам не виділяються кошти на них, вже давним-давно працюють, і вони рятують життя людей. А ну, в Києві постійно щось заважає. Мер вчора в інтерв'ю сказав, що ДБН якісь, каже, не такі в Україні. Але ж в Харкові і в Херсоні ці модульні укриття будуються. І не втрачається дорогоцінний час, який втрачає, ну, який, можливо, врятує якесь життя. Одне модульне укриття в Деснянському районі міста Києва побудували десь півтора місяця тому. Після того жодного в місті Києві не будується. Ну, хоча так, вони були так зроблені, до речі, це укриття за приватні кошти. Всі бачили фото з цього єдиного поки що укриття. Пане Дмитре, на жаль, наш ефірний час закінчився. Я вам дуже вдячний за вашу думку, за ваш час. Це був Дмитро Радніков, екс-голова Деснянської районної адміністрації.